Ну, ми не знаємо, що відбудеться в найближчому майбутньому саме в цих бункерах Путіна. Що там відбувається, відбудеться, це може мати величезний ефект на подальші дії. Але якщо там не дійде до якогось поважного повороту, то Росія невдовзі буде великою Північною Кореєю в дуже поганій ситуації, в надзвичайно поганій ситуації.